Сі Цзіньпінь підтримав ідею Макрона про глобальне олімпійське перемир'я. Лідер Китаю підтримав ідею свого французького колеги щодо перемир'я в Україні, секторі Гази та Судані на час Олімпійських ігор в Парижі. Про це Макрон сказав журналістам після зустрічі з китайським лідером в Парижі. Як йдеться в повідомленні, французький президент привітав готовність китайського лідера посприяти такому перемир'ю. Послухаємо. Я привітав готовність президента Китаю Сі Цзіньпіна попросити всі зацікавлені сторони про олімпійське перемир'я під час наших майбутніх ігор. Ми разом віримо, що ця ініціатива може стати можливістю працювати над довготривалим врегулюванням у повній повазі до міжнародного права. Загалом же, ідея про олімпійське перемир'я не нова. Макрон подібні сподівання висловив ще 15 квітня, що на час літніх Олімпійських ігор, які цього року відбуваються у Франції, вдасться досягти перемир'я, власне, в Україні, секторі Гази та Судані. Для досягнення такого перемир'я він ще тоді заявляв, що збирається залучити партнерів, зокрема, і попросити допомоги у Сі Цзіньпіня. Ну і оскільки ідея ця не нова, то вже, скажімо так, був час її прокоментувати і президенту України Володимиру Зеленському. Він, зокрема, це зробив під час інтерв'ю, яке було опубліковано в другій половині квітня. Там Зеленський наголосив, що перемир'я означатиме тільки перегрупування російських військ, нарощування окупантами сил, аби далі знищувати українців. Також Зеленський розповів, що, власне, поки уже раніше сторони домовлялися про будь-які перемир'я, в цей час росіяни виходили, так би мовити, на полювання і вбивали українських людей попри домовленості про будь-які перемир'я. Послухаємо детальніше. Я не вірю не в цей формат перемир'я. Я не вірю в будь-який формат перемир'я з Російською Федерацією. Це брехня, Еммануель це знає, він сам свідок цього. Ми це проходили. У момент, коли ми підписували домовленості в нормандському форматі, ми домовлялись, що зараз буде ceasefire, припинення вогню. Не буде ніяких пострілів. Після того, як зачинялись двері в Єлисейському палаці, на фронті були люди, які стріляли по наших військових. Для Путіна не існує ніякого перемир'я, ніякої олімпіади, ніяких авторитетів. Я нагадаю, що 33-ті літні Олімпійські ігри пройдуть цьогоріч у французькій столиці, у Парижі, в період з 26 липня по 11 серпня. Загалом же, ідея про олімпійське перемир'я чи олімпійське замирення – це давня грецька традиція. А на початку 90-х ООН прийняла подібну резолюцію, яка фактично повторюється в документах перед кожними Олімпійськими іграми, ведення ось такого олімпійського перемир'я. Але виходить, що це олімпійське замирення в новітній період порушували 3 рази, причому усі 3 рази робила це саме Росія. По факту, така резолюція ООН не є зобов'язуючою, це скоріше заклик до доброї волі. Тим не менше, нагадаю про порушення Росії. Спочатку це трапилося в Грузії фактично. Нагадаю, що тоді російське вторгнення розпочалося 8 серпня 2008 року. Ну, а в день якраз безпосередньо відкриття Олімпіади. А потім вдруге Росія порушила це перемир'я в Україні спершу у 2014 році. По суті, за документами, навіть російськими, вони видавали, пам'ятаєте, навіть медалі за початок окупації Криму, і ці медалі були датовані 20 лютого 2014 року. Ну, а перемир'я в той час мало тривати якраз з кінця лютого і аж до 23 березня. Тож вони знову чітко його порушили. Ну і, по суті, те ж саме відбулося під час широкомасштабного уже вторгнення в Україну своєю
власне, своїм вторгненням, знову ж таки, 24 лютого Путін порушив олімпійське перемир'я, тому що перемир'я – це не лише якраз дні Олімпіади, це 7 днів до відкриття Олімпіади, вся Олімпіада, Паралімпійські ігри, які проходять в тій же країні, і 7 днів після закриття Паралімпійських ігор. Тобто в цьому випадку, якщо говорити про літо, власне, уже 2024-го, то так зване олімпійське перемир'я мало б тримати десь до середини вересня. Знову ж таки, в новітній історії цього нововведення, яке має давню грецьку традицію, 3 рази порушила Росія, і не просто порушила, а по факту використала його для своїх атак і агресивних дій. Тому така ініціатива, скоріш за все, не веде до жодного перемир'я, навряд чи воно важливе, хоча, знову ж таки, в домовленостях Сі і Макрона йдеться не тільки про Україну, а про Близький Схід і Судан, тож, зрештою, побачимо.